Господи, у нас оладьи есть. Все добре, все добре. Боже мій. Контролируй. Молодці! Ми коліну перемагали сьогодні. Дякую вам, дякую. Півроку молилися, щоб ви до нас повернулися. Сильно було діти, тому що з нами внуки мої. Я так вас... Спасибо, що ви до нас прийшли. Ви на всяк випадок все посидіть, будь ласка, в підвалі, будь ласка, тому що може бути ще обстріли. Но ми вже тут, вже все добренько. Спасибо, мальчики. Ні, там вже все. У нас оладі залишилися. Будете? Трішечки пізніше.